40-річна американська актриса Лів Тайлер з'явилася на обкладинці грудневого сінгапурського «Ель». Кінозірка чудово виглядає і має свіжий вигляд. Шанувальники впевнені, це завдяки здоровому способу життя. Жартівники 95-го кварталу влаштували для українського артиста Павла Зіброва справжнє випробування. Його замовили на ювілей киянки. За задумом сценаристів, у звичайній київській квартирі артист мав заспівати кілька пісень і привітати з днем народження самотню іменинницю. А вже після кількох тостів і пісень жінка заявила, що хоче заповідати йому свою квартиру, бо ні чоловіка, ні дітей у неї немає. Але найцікавіше Зіброва очікує, коли іменинниця викликає поліцію. Оля Полякова, Потап і Юрій Горбунов, очевидно, приготували для шанувальників сюрприз. У мікроблозі суперблондинки з'явилося спільне фото з репером і телеведучим. На фото всі троє постали перед фанатами в незвичних образах. Так, Полякова позувала з хімзавивкою на голові. Швидше за все, Оля не стала псувати своє волосся, а скористувалась перукою. Аксесуар нареченої принца Гаррі, з яким вона вийшла в світ під час першого офіційного заходу, в новому статусі став хітом продажів. Кілька десятків торбинок відомої британської марки вартістю $675 за рекордні 7 хвилин зникли з онлайн-магазину бренду. Квадратну ділову сумочку шоколадного кольору Меган Маркл взяла в подорож до Ноттінгема, доповнивши нею синє пальто та чорні черевики.